Вітаємо з України. Новини на відкритому. І для вас працює Вікторія Вахрушина. Про головні події на цю годину – далі. -5. Вночі військові повітряного командування «Схід» збили над областю 5 ворожих безпілотників. Про це повідомили в обласному управлінні ДСНС. А зранку російські окупанти обстріляли з РСЗВ та важкої артилерії Нікопольський район. Рашисти поцілили по населених пунктах 3 громад – Червоно-Григорівської, Марганецької та Мирівської. Внаслідок обстрілів пошкоджено агропідприємство, 3 житлові будинки, газопровід та лінія електропередач. На щастя, всюди обійшлося без загиблих та постраждалих. 12 постраждалих через ракетний удар на Перемозі все ще у медзакладах Дніпра, повідомили в обласній військовій адміністрації. На стаціонарному лікуванні наразі перебувають 11 дорослих пацієнтів та одна дитина. Це 9-річна Мирослава. Дівчинка отримала важкі травми уламками бетонних плит, які розлетілися по двору багатоповерхівки. В неї діагностували тяжкі переломи стегон, мінно-вибухові поранення та струс мозку. Поступово школярка поправляється. Медики кажуть, стан усіх пацієнтів стабільний. Час бюро судмедекспертизи зареєстрували 46 загиблих через російську атаку. 6 – діти. Неідентифікованими наразі залишаються 8 людей. Матеріальна допомога від міста та виплати від продовольчої програми ООН. Папери для цих виплат дніпрянам, які постраждали від ракетного удару 14 січня, оформлять в штабах допомоги. Їх розгорнули у НВК номер 66 по проспекту Героїв 3А та в адміністрації Соборного району на площі Шевченка 7. В департаменті соцполітики Дніпровської міськради зазначили, там працюють міські спеціалісти, які проконсультують та допоможуть. Щоб написати заяву на матеріальну допомогу, при собі треба мати паспорт, ідентифікаційний код, документи на житло. Ті ж самі папери потрібні, щоб одержати одноразову виплату у сумі 6660 гривень на кожного члена сім'ї від ООН. В профільному департаменті наголошують, в цих штабах допоможуть із відновленням документів. Ми приймаємо на 3 види допомоги заяви і документи у людей. Це допомога на відновлення житла, на відновлення здоров'я і сім'ям, в кого, на жаль, загиблі є під час цього ракетного обстрілу. За сьогоднішній день на матеріальну допомогу прийнято вже 162 пакети документів. Люди будуть отримувати допомогу після того, як буде проведення обстеження і видано технічний акт про руйнацію будинку, ми одразу розпочнемо виплату допомог. Також ми прийняли вже 35 пакетів документів на відновлення здоров'я від людей і є в нас пакети документів по загиблим. На допомогу рятувальникам управління ДСНС Дніпропетровщини отримало автівку від іноземних волонтерів. Позашляховик підвищеної прохідності передали від організації «Шведські рятувальники». Новеньке авто працюватиме з відділенням саперів на деокупованих територіях в зоні бойових дій. Разом з машиною вогнеборці отримали також необхідне оснащення для піротехнічного відділення. Бронезахист, каски, легкі та важкі костюми для саперів, вогнегасники та міношукачі. В Дніпропетровській обласній раді зазначили, повноцінне забезпечення ДСНС усім необхідним для роботи в умовах постійного ризику – пріоритетне питання. «Моя земля, маю право». На Дніпропетровщині запустили проєкт для малого агробізнесу. Мета – підтримка малих фермерських господарств. Основа ініціативи – виїзні консультації у громадах. Про це у прес-центрі відкритого розповіла команда соціального проєкту. На тренінгах розглядатимуть рекомендації щодо актуальних для бізнесу тем. Зараз в аграрному секторі гостро стоять дві проблеми – відстояти свою землю та знайти фінансування для розвитку свого господарства. Експерти зазначають, на інформативних сесіях нагадуватимуть не тільки про обов'язки, а й про законні права підприємця-фермера. Дізнатись деталі проєкту можна за телефонами, що на ваших екранах. Фермерські господарства мають права, а не лише обов'язки сплачувати податки і збори. Тому насамперед я як адвокат маю на меті розказати трошки інформації стосовно того, що маючи інформаційну підтримку, фермери-одноосібники, фермерські господарства мають можливість отримати ті чи інші гранти. На сайті адвокатського бюро «Герман і партнери» є сторінка
Лінька щодо деталей стосовно цього проєкту, де зазначені і спікери, які теми будуть розкриті, якщо хтось щось десь не до кінця зрозумів. Є завжди контакти, за якими можна звернутися і дізнатися більш детальну інформацію. І там же на цій сторінці можна заповнити форму, зазначити свої контактні дані, зацікавлені особи, які хочуть, щоб в їх громадах відбулася ця зустріч. Рейдові перевірки проводять щодня. У різних районах Дніпра контролери інспекції з питань благоустрою моніторять не лише прилеглі до об'єктів території, а й своєчасне вивезення сміття. Таким чином, відомство стежить і за роботою компанії, що уклала договір з міськрадою на виконання цих послуг. Якщо сміття в контейнерах забагато, повідомляють компанію перевізника. В екології ДЕК кажуть, намагаються оперативно реагувати на сповіщення. Якщо приходить інформація від інспекції, роблять усе, аби навести порядок того ж дня. Торік представники інспекції оформили 380 приписів за несвоєчасне вивезення твердих побутових відходів. Коли у інших перевізників переповнені контейнери, то, звісно, люди починають складати сміття і в наші контейнери, які знаходяться разом. Тому приходиться вивозити інше сміття, яке належить іншим перевізникам. Інспекція з питань благоустрою не лише перевіряються об'єкти благоустрою, які обслуговують фізичні особи-підприємці та юридичні особи щодо прибирання прилеглих територій. Також з перевірниками інспекції вживаються заходи контролю щодо вивезення твердих побутових відходів підпорядкованими організаціями Дніпровської міської ради. Попри війну, у Дніпрі продовжують модернізацію дитячих майданчиків. У планах на цей рік оновити ігровий комплекс, замінити сидіння на гойдалках та каруселях на одній з локацій. Більшість конструкцій тут, як і в цілому по місту, в аварійному стані. Однак завдяки інвентаризації, яку провели торік, чимало дитячих зон візьмуть на баланс Дніпра і будуть ними опікуватися. У минулому році відремонтували 46 майданчиків. В цьому році плануємо близько 70 майданчиків відремонтувати. І загалом будемо займатися і ремонтом, і демонтажом аварійних і небезпечних елементів, тих, які вже ми знайшли близько тисячі, які ставилися або в 90-х роках, або ще раніше. Дбаючи про дозвілля літніх жителів Дніпра, слухачі університету третього віку продовжують опановувати нові ремесла. Нині понад 120 життєлюбів ретельно вивчають роботу смартфонів. Учнів розділили на групи, аби в педагогів було вдосталь часу на кожного. Наразі в університеті понад 13 тисяч золотих студентів. Легкоатлетка з Дніпра Ярослава Магучих перемогла у змаганнях в німецькому Котбусі. Спортсменка виграла перший міжнародний старт зимового сезону. У секторі для стрибків спортсменка з першої спроби підкорила висоту 1 метр 98 сантиметрів. Водночас планку 2 метри 2 сантиметри не перестрибнула. Срібло турніру теж в українки. Ірина Геращенко стрибнула на 1 метр 96 сантиметрів. Бронзу виборола легкоатлетка з Фінляндії Гета Туурі з результатом 1 метр 90 см. До Землі летить комета, яку востаннє бачили ще неандертальці, бо вона відвідує внутрішню частину Сонячної системи раз на 50 тисяч років. Пролітаючи повз нашу планету, комета наштовхнулась на сонячну бурю і боягузливо втратила хвіст. Небесне тіло зазнімкував астрофотограф Міхаель Ягер. Аби зробити світлини, проїхав 800 кілометрів з Австрії до Баварії в Німеччині, аби дістатися місця, де буде ясне зоряне небо. Крижане небесне світило максимально наблизиться до Землі 2 лютого. За даними Планетарного товариства, в цей момент комета перебуватиме за 42 мільйони кілометрів від Землі. Якщо вона продовжить набирати яскравість на тому ж рівні, що й зараз, її можна буде побачити неозброєним оком. Якщо ні, то у бінокль виглядатиме комета як невеликий зелений відблиск. На цьому в мене все. Зустрінемось у вечірньому випуску новин. Не перемикайте, далі прогноз погоди. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Ми, українці, все витримаємо, переможемо та відсвяткуємо. Тримаємося.